У регіональному ландшафтному парку «Ялівщина» у Чернігові зустрічається 53 види птахів, з них понад 10 видів зимують безпосередньо в парку. Сьогодні розпочався місячник підрахунку пернатих. Про це Суспільному розповів еколог Юрій Карпенко. За його словами, процес обліку птахів тривалий. Це екскурсії, які відбуваються в різні періоди часу. Це, можливо, зранку, по обіді, ближче до вечора, в різні місця. Це листяні ліси, це хвойні ліси, це узбережжя річки, це узлісся. Тобто фіксується, береться обліковий аркуш, де знаходиться перелік всіх видів ймовірних птахів, які зустрічені на даній території, і фіксується їх кількісний показник, відмічається або паличкою, або галочкою, щоб фіксується і так далі. Це все збирається, передається до Українського товариства охорони птахів і, відповідно, далі зведення йде в міжнародні статуси. Також це є важливим обліком для розуміння сучасних процесів орнітофауни. За словами еколога, чисельність видів птахів у Ялівщині майже незмінна, але кількість пернатих під час бойових дій на території Чернігова змінювалась. Війна – це фактор неспокою. Тобто це впливає на міграційні шляхи, це впливає на чисельність. Ну і зрозуміло, коли Чернігів був в облозі, коли щоденні обстріли, а на території Ялівщини було дуже багато обстрілів, пошкоджень і дерев, ну зрозуміло, і ландшафту, і ґрунтів, і річкової мережі, то це мало певний вплив, але більше птахів, які нас зустрічаються, це представники горобцеподібних, десь відсотків 70, то вони, ну, в принципі, швидко поновлюються. Окрім підрахунку, екологи разом із студентами Чернівського колегіуму щороку вивішують годівниці для птахів. Загалом, за словами Карпенка, на території парку вивішено більше 50 годівниць.